Шановні колеги, шановні студенти, хочу сьогодні вас поінформувати з двох питань. Перше питання, воно стосується, яким чином університет виходить із ситуації, яка складається із перебоями в електропостачанні та теплопостачанні. Другий аспект, на якому я зверну свою увагу, це підготовка нашого університету до можливих найгірших сценаріїв безпосередньо із введенням блекауту в місті Києві. На сьогоднішній день в університеті на території розташовуються 4 розподільчі підстанції, 28 трансформаторних підстанцій, від яких живляться усі навчальні корпуси, гуртожитки та адміністративні будівлі, що розташовуються на території кампусу. В університеті є 2 лінії електропередач. Ми мали проблеми із електропостачанням по основній лінії, але нам вдавалося забезпечити і заживити ті критичні об'єкти інфраструктури університету від резервної лінії. На сьогоднішній день ми, на жаль, маємо вже й аварійні відключення. Аварійні відключення передбачають повністю застромлення усіх розподільчих підстанцій. Це призводить до відключень електропостачання по навчальних корпусах, по гуртожитках та в адміністративних будівлях. Ситуація із теплопостачанням на сьогоднішній день наступна. Нам вдалося під'єднати і отримати наряди допуску на під'єднання до централізованого опалення такі корпуси, як перший корпус, 10-й корпус, 12-й корпус, науково-технічну бібліотеку, 27-й корпус, 26-й корпус. На сьогоднішній день 19-й корпус. На сьогоднішній день проводяться роботи щодо, і ми вже отримали наряди щодо під'єднання таких корпусів, як 18-й, 9-й корпус, 5-й корпус. Також будуть під'єднані корпуси, які знаходяться по лінії швидкісного трамваю і по лінії магістралі, яка живиться від ТЕЦ-3. Так, це, відповідно, у нас буде 21-й корпус, відповідно, це буде 20-й корпус і буде територія 22-го та 23-го навчальних корпусів. В наші плани, безумовно, із погодженням з фахівцями «Київтеплоенерго» входить максимальна задача, яку маємо вирішити, це під'єднання усіх навчальних корпусів до централізованого теплопостачання. Наша задача полягає в тому, щоб не допустити розморожування тих систем, які вмонтовані по центральному опаленні в усіх будівлях університету, також підтримувати мінімально допустиму температуру в усіх будівлях на рівні плюс 11 градусів, що дасть можливість там зберігати матеріально-технічний стан навчальних корпусів, адміністративних будівель в належному стані. По території гуртожитків ситуація на сьогоднішній день вона стабільна. Теплоносій подається з прийнятними показниками. Також прораховуються різні можливі сценарії у зв'язку із відключенням електричної енергії. Далі, шановні колеги, хочу трішки зупинитись на сценарії можливого блекауту. В університеті вже тривалий період часу проводиться системна робота щодо підготовки університету до можливих відключень електричної енергії більш ніж на 3 доби. Нам потрібно буде, і ми прораховуємо різні можливі варіанти, щоб забезпечити стабільну роботу університету і функціонування усіх інженерних комунікацій. Але в першу чергу на сьогоднішній день стоїть перед нами проблема, яку ми вирішуємо. Це забезпечення безперебійного освітнього процесу і безперебійного надання освітніх послуг для усіх учасників освітнього процесу. На сьогоднішній день в університеті створений майданчик, на якому будуть зосереджуватися усі повністю інформаційні ресурси нашого університету. Це і платформа Сікорський Дістанс, і платформа кампусу, також усі інформаційні мережі, які пов'язані із забезпеченням безперебійної роботи нашого університету. Це і система електронна мегаполіс, це і система відділу кадрів, і відповідні ресурси дата-центру, і ресурси КПІ Телекому будуть зосереджені в одному місці, в якому буде забезпечене безперебійне електропостачання. Таким чином ми зможемо забезпечити організацію освітнього процесу для тих осіб, які навчаються дистанційно і знаходяться поза межами міста Києва, а також зможемо організувати і створити умови для надання освітніх послуг і для їх прийняття здобувачам вищої освіти, які будуть перебувати на території університету, проживаючи в гуртожитках. Передбачається використання території майданчику науково-технічної бібліотеки для надання освітніх послуг, адже там передбачається встановлення спеціального обладнання для забезпечення безперебійним інтернет-зв'язком користувачів, а також нарощуються потужності щодо безперебійного електропостачання
для тих студентів, які залишаться, будуть проживати в соцмістечку, які зможуть все ж таки займатися освітнім процесом. На сьогоднішній день вже на майданчику Прозоро виставлені процедури по закупівлях відповідних дизельних генераторів, бензогенераторів в достатній кількості для того, щоб ми могли організувати безперебійне електропостачання для забезпечення безперебійної роботи університету. Передбачили закупівлю герметичних баків ємністю до 10 метрів кубічних. Ми відремонтували ту свердловину, яка знаходиться, і бюветний комплекс, який знаходиться на території університету, що дасть нам можливість отримувати технічні воду в разі повного знеструмлення. Ми передбачили закупівлю додаткового резервного насосу, закупили ємності, які будуть заповнюватись для запасів технічною водою. Ми також передбачили ємності в деяких навчальних корпусах, які будуть використовуватись в разі потреби у випадку повного знеструмлення і перебоїв з водопостачанням. Окрім того, передбачили закупівлю спеціального теплого спецодягу для фахівців господарських служб, які будуть здійснювати експлуатацію повністю усіх інженерних мереж університету. Здійснено закупівлю ліхтариків, світлодіодних ламп в разі знеструмлення. Ну і, звичайно, безумовно, для того, щоб це все працювало, ми здійснюємо вже другу закупівлю пального як з метою створення резерву із запасів хоча б на тривалий період функціонування університету. Разом з тим прораховуються можливі сценарії організації освітнього процесу в цей період часу для того, щоб студенти, які залишаться і будуть проживати на території студмістечка в університеті, могли і в подальшому отримати освітні послуги. Буду в залежності від ситуації і в подальшому інформувати колектив і студентів, яким чином ми спільно з вами будемо проходити, на жаль, найтяжкіші або найважчі часи для нашого університету і в цілому для нашої держави.